Скандали. Яка ти дура! Інтрижки. Розслідування. Не мокра я чи ні? Вроді немного є. Заради слави вони готові на все. І навіть більше. Ну, надо розвитися, я розденусь. Що там, столичні прокурори в ефірі демонструють свою честь та гідність. Все в рамках закону та шоу, звісно, нічого особистого. Горіла їхня зірка палала. Зіанджа! На них, витріщивши баньки, дивилися з блакитних екранів, лузаючи насіння. Здавалося, весь світ обертається лише навколо юних та прекрасних, і так буде завжди. Але ж ніхто не сказав, що колись прозвучить ненависне «Стоп, знято!» І на цьому реаліті-шоу завершиться, а далі сам на сам із реаліті-життям. Епатуй, як можеш, і дивуй, як вмієш. Ну, просто другого магазину не було, другої гантелі не було. Ми взяли по полторашки кілограма. А хто не впорається, немов за законами драматургії, буде забутий назавжди. Ужас какой. Тому і йдуть на все. Вова Дантес в шоу крутить роман з вибуховою Настею Востоковою, яка й до сьогодні співає «Уріало». Настя для профілактики тягає за волосся Алісу Тарабарову, яка у «Уріало» співала до неї. Тарабарова, яка нині вже не Аліса, а Свєта, мститься Насті після фабрики, уводить ловеласа Дантеса, а потім робить хід конем і опиниться під вінцем із своїм же директором Олексієм Бондарем, який на 14 років старше. Народить йому сина. І тепер шоу-вумен кар'єру будує на корпоративах. Я в Красногорі. У мене сьогодні така зачіска. Все змішалося в домі Облонських, але найкрутіший фінт у Вадима Олейника. У фокусі телекамер він цілує ніжного Бориса Апреля. Ми к Борі Апрелю відносилися як младшому брату. Мабуть, після цього Боря зникає на тривалі 5 років. Я був там в Таїланді, потім в Америці, а потім ще десь. А потім буде руденька Зіанджа, наче те саме явлення народу, але з американським нальотом. 10 років назад я була звісна в Україні під іменем Бориса Апреля. Охренеть, зараз можна. Не удивлюсь, якщо пройде ще 5 років, і він опять це прийдет накачаний мужик буде. І до сьогодні в пам'яті носять те наболіле. Єдине місце, де можна було займатися сексом, це була ванна, ну, душова. Ми думали, що це камера маленька. Це не камера, це, ну, мікрофон просто. От можна було займатися сексом, тільки молча, тихонечко. Ушкварити, як востаннє. Колишні зірки реаліті-шоу під одним дахом українських сенсацій. Як профукали успіх, а як навпаки зберегли шоу-бізнесову жилку? Як голосистий священник змусив меломанів паломників вертітися в його селі, наче мух в окропі? Через кого кращі друзі Дантес та Олійник розплювалися після шоу? Мов кремнем черкнуло, як чоловік Наді Дорофєєвої зізнався у походеньках до повій? Скільки Анастасія Приходько почала заробляти після участі у російській фабриці? Та чому хотіла покінчити з життям після шоу? І, звичайно, не без холостяка. Моє серце шкварчить. Невже холостяки приречені на самотність? Та як дівчата виходять заміж за мільйонерів після шоу? Все це і не тільки просто зараз. Українська мазанка, у дворі посріблений солдат Червоної армії. До служби Божої закликає газовий балон з молоточком імпровізована ринза. У прихожій, наче в дитсадочку. В іконостаса товчуться поважні жінки. Про шоу-бізнес тут, якщо і чули, то з екрану телевізора. А якщо й нагадує що, то голос, який урве церковну тишу. І услышаны. Голос, що змусив плакати Тіну Кароль. Голос, що захопив серця і СМС мільйони українців. Голос, який переміг на голосі. Отже, голосом країни став Олександр Клименко.
поповнив плеяду відомих українських тенорів і тенор отця Олександра. У миру Саша Клименко. Я думаю, на тому кінець. Все, далі повернувся, звичайно, свою життєву історію. Жодна телегрупа не заходила сюди у святая святих, вівтар. Ще пак тут переможець іноді співає до самого Господа Бога. Роками він переховував справжнього себе під аскетичною рясою протоїрея. Та сьогодні вперше сам на телесповіді для українських сенсацій. Дуже тяжко. Розкаже про жінку, за якою відмовився від чернечого життя. Ця тема болюча для неї. Про 7 місяців пекла, коли лежав прикутий до ліжка. Я був таким собі овочем. І, звичайно, про біль на сцені голосу. Ну, не вміє співати тут. Про життя до, під час та після шоу. В нашій справі свідків дива не потрібні. Тому чекаємо, коли церква стане в нашому розпорядженні. Можна тоді на вулицю, якщо можна вийти, щоб я... Добре, що я спокійніше говорив. Батюшка почує, камера, мотор і, як кажуть, з Богом. І от для мене й дивно було, що навіть мені, священнику, знаходиться місце в цьому світі майже шоу-бізнесовому. В селі Недри, 80 кілометрів від Києва, служить Богу голосистий протоїрей Олександр. У яку хату не зайди, сьогодні після шоу у всіх головах стирчить гвістком одна думка. Він прекрасний, шикарний чоловік. А юні рублять правду матінку. Батюшка, кажуть, увійшов у смак яскравого життя. Зазвіздився трошки після перемоги? Можливо, трошки. А як це проявляється? В Фейсбуці там багато постів, всяких фотографій. Там. До того не постив фотографії. Я пам'ятаю, що саме із марнославством я боровся більше всього. Зазнатися неважко. Важко не зазнатися. Тим паче, якщо фанати після шоу звідусіль беруть в осаду. Досі я не можу спокійно прийти ні по Києву, ні по жодному іншому місту України. 1.5 години я не міг вийти з метро. Бажаний гість ледь не на кожному концерті. За пожертву чи без. Протоїрей Олександр Клименко! І як же ж тут без овацій? А якщо і зодягнеться у інший образ, мирський, то тут вже й не впізнають. Якісь кросівки я одягнув, там спортивні штани, футболочку і фарбую. І вискакую із вівтаря, пробігаю, і мене не впізнали мої парафії. Тому добре, що одяг робочий можна носити і повсякчас. Це мій звичайний повсякденний одяг. От, грубо кажучи, отак як я зараз одягнутий, якщо я без нього, то те саме, що ваші оператори, ну без штанів, перепрошую. Але навіть і без штанів немає батюсті спокою. На одному з пляжів Європи, там в плавках, божечки, ну хто ж мене вже може впізнати? Підходять люди і батюшка, там можна там з вами сфоткатись. Кажу, ну не так же. Знає тепер Олександр, що селфі – запорука успіху зірок, шириться таким чином таланту маси. А от якщо і автограф кому, то тільки спеціальний. Я розписуюсь молитовними побажаннями, якимись духовними настановами в літературі духовного змісту. Через нього 1317 недрівців тепер можуть приймати у себе на батьківщині сотні православних меломанів. Їдуть, вони постійно їдуть і продовжують їхати. Я з Одеси спеціально приїхав. А ви звідки? Я там приїхав, там із... вчора приїхали з Чечільника. Заради поговорити доводиться зупиняти навіть інтерв'ю. Доброго здоров'я. Хотіли поговорити? Священник в голосі, все ж таки, це не що проєкт, не явище. Чекали закінчення проєкту, думала, що життя трошки заспокоїться, а вийшло навпаки. Сам Іво Бобул або Степан Гіга позаздрив би його народній кар'єрі після шоу. 2 роки безперервних гастролей, 50 міст із заходу на схід. Навіть термін з'явився – переаншлаг. В кожному місті, яке я їздив протягом останнього року, назавжди був переаншлаг. Тобто, якщо зал вміщав 2000 людей, то приходило 5. В свої концерти Олександр додав і духовної родзинки. Без неї гастролювати не гоже. Заговориш за вічне, за Бога, і якось, знаєте, так, зразу стають кроткі ліця. На розігріві у батька – Анюта. Вона, тим паче, дуже моя. Тобто, Аня, вона просто, вона, не знаю, вона дуже татова. Протоїрейська донька мріє про акторську славу, за приклад, для неї Ганна Трінчер. Чи то слава батька допомагає, чи то самостійно виходить, але доньці фартить, куди б себе не пробувала. Їй занадто легко все вдається на сцені. Вона завжди займає перше місце Гран-прі. Окрім голосу діти, де голос важливіший за авторитет.
Доки батько за лаштунками молить Бога про виграш, я розумів, що вона не готова вклинити цю жорстку боротьбу на голосі країни. Донька доспівує останній куплет і розуміє, тренери задумалися про щось інше. Не повернулися. То я починала плакати. Сиди, мала. Софійка. Опа. Папа, іди сюди. Звісно, це серцем. Серце крається і ножем по серцю. Ні перемога в голосі, ні моя участь не виснажила не так багато, так сильно, як оця одна участь моєї дитини. Та тільки згадати про той день мала грає у мовчанку. Жива, весела дівчинка, ні в чому не змінена. Тільки тема «Голос України» закрилась, не хочу говорити. З мого класу вони якби хвалили мене, ніби що не побоялась, а з іншої сторони іноді. Тільки сліпі прослуховування виходять в ефір, Аню судять і в школі. Взагалі не хотіла про це говорити, тому що іноді вони критикували мене, ніби те, що не повернулися. Тобто вони не підтримували, навпаки? Тільки з мого класу іноді. Діти повинні навчитися жити в тяжкій школі життя. Я не збираюся їх огороджувати. Поки Клименко молодше обіцяє взяти голос облогою, я буду пробувати знову і знову. Переможниця музичного ТВ-проекту «Фабрика зірок» у Росії Настя Приходько на талант-шоу «Більше ні ногою». Ні, ніколи. Чому? Я себе поважаю. І я не можу дозволити собі, щоб Потап мені давав оцінку. І це не зірка в шоці, бо впевнена, вдвічі успішніша за нього. Ви уявляєте, щоб Анастасія Приходько вийшла на сцену, яка зробила дуже багато в своєму житті? Скромність і зірку прикрашає. Він буде мені розказувати, як мені співати. Ніколи. Чорна косуха, джинси і ні граму мейкапу може собі дозволити. Нині Приходько – рок-зірка з маківки до п'яток. Попсова плакса у довгих сукнях лишилася в архівах Останкінської телебашти, в ефірі якої про Настю або погано, або ніяк. Я закрила для себе Росію взагалі. На шоу вона приїхала на потязі. Покинувши його, її помічали то на одному джипі, то на іншому. Загалом, тяжела і неказиста життя заслуженого артиста. Тому лише українським сенсаціям вона погодилася розказати те, про що досі мовчала. Хто і як знущався над нею за лаштунками Євробачення у Москві, яких барв набуло її життя після шоу разом із приходом слави. Це взагалі жахливий відрізок часу мого життя. І чому її шлюб із шкільним коханням затріщав по швах гучніше, ніж приспів «Мамо». Ми хотіли розлучитися так. Ось це «Мамо» ми могли б ніколи не почути, пропало б ні за цапову душу. Коли я побачила кастинг на 7-му «Фабрику зірок», я для себе вирішила, якщо я цей кастинг не проходжу, то більше я співати ніколи не буду і закрию для себе цю тему. У Білокам'яній київське дарування зустрічають традиційно – «Понаєхалі». Вони кажуть, а де команда Хохляндії? А чому так звертаєтесь? Ну, ми так часто кажемо, сир Хохланд, Хохляндія. Тоді ви будете кацапи в нас, і все. Як і зараз по всій Росії, так і тоді на «Фабриці зірок» великий брат пильнує звідусіль. Навіть коли ми заходили там за штору, щоб просто побути самі, вони кажуть, там, Приходько, вийди зі штори, що ти там робиш? В клозеті і в тому не усамітнитися. Вони поставили навіть і там камери. Дружба за склом у Насті теж не складається. Кажете, дура! Я не хотіла бути з ними, не хотіла нічим ділитися. Бой мене! Ще й з хором турецького доводиться співати, ну суцільне знущання. Слушай, ну ти представляєш? Ще хор турецького! Та мене вже поставили в дует, мене вже поставили в хор, це вже все. Приходько просто списали. Але російському глядачу ось така Настя Несміяна Царівна припадає до душі. Побідителем становиться Настя Приходько. Здавалося, по свої 20 вона отримала все, про що можна тільки мріяти. Найкращого продюсера, шалену популярність, кліпи та відданих фанатів. Я навіть дозволяла собі подивитися, що таке зіркова хвороба, коли ти можеш сказати візажисту, мені то не подобається, перемивається. Але ж у наступній главі цей сон стає нічним жахіттям. Без фанерних співаків за поребриком, як пальців на одній руці. Тож браття делегують голосисту українку на Євробачення під триколором. Я хотіла поїхати від України, але мене дискваліфікували.
Дякую. Поїхала від Росії. І тут на Настю чекаю сюрприз. Дорого багато у новоспечених зірок лише в об'єктиві камер. Тільки гаснуть софіти, лобстери обертаються на картоху. Коли тобі їсти нема чого, коли ти їш одну картоплю і їш плавлений сирочок з яєчком. А фанати на лютих пацюків. Всі СМІ і люди мене ненавиділи. Чому українка повинна співати від Росії українську пісню? Люди, які от і зараз, які хочуть нам зла, це от саме ті люди, які казали Приходько, як вони, позор Росії. Черевичків за розміром для попелюшки Насті і те не знайшлося. У мене 38, мені давали 36-го. Емоційно мені казали, що я вже їду з глузду. Варто відмітити, Євробачення ще й відбувається у Москві. А щоб гонориста українка раптом не втекла, тримають її під замком. Тому що я сказала, що зараз представник Росії образиться і поїде додому. Саме в день вашого Євробачення. І я, коли передивляюся це Євробачення, в мене навіть голос був інший. Це не мій голос, яким я співаю. А в 7:00 наступного дня контракт з Меладзе разом з тим і лоск шоу-біза обертається для Насті на тикву. Мене забрали в один день все. Контракти, робітників, роботу. Тому що я завалила всі їх очікування. Вони не думали, що я займу 11 місце. Попелюшка з блискучого балу вертається на свої райони. Ти ніхто. Вчора ти був на висоті, і оце різке таке падіння. Навіть не думки, а змоги суїциду. Так, були. Як живе сьогодні, про це розповімо далі. Приспів за нашим сценарієм бере Володимир Олійник та Дантес. Ми сидимо на кухні. Говорю, ну що, на деньги у нас закінчились, що робити далі? Цю історію він мав би проспівати разом з тим самим Вовою Дантесом, якого ми запросили на інтерв'ю. Тому без нього не починаємо. Проходить година-друга, а чорненький із діафільмів так і не з'явиться. Дует Вова Дантес та Вадим Олейник, як і Настя Приходько, переможці «Фабрики зірок», але української. Колись вони жили одною родиною. Мені було як брат. Ми прямо настільки близько дружили. Та сьогодні Вова не хоче сідати з Вадимом навіть в одному кадрі. Ну, зрозуміло, що тут теж є моя вина. Зараз вже я це розумію. Стильна зачіска і білі кеди. Його легко сплутати з мажорами з Кімо, хоча закінчив Поплавського. На обличчі жодних змін, ніби останні 10 років ковтає молодильні яблука. Так, можна таке, просто таке лицо, що я ще стараюсь за собою слідити. Але щось таки змінилося. У далекому 2009-му він катався на чекіт у сметані під байливим крилом продюсера Могилевської. Чоловік 50 працювали. Там ти приходиш, чи не знаєш, сьогодні куди я пойду, в школу танців, потанцюю, або вип'ю кофе, потім пойду демку запишу. Сьогодні сам собі продюсер. Виходить, замість Наташі, це я. Не гребує із сценою провінційного ТРЦ. Що для вас сьогодні? Танцюйте, віддихайте. Але хлопцю із малого села і така слава згодиться. Я до цього просто жив 2 роки в общежитті в одній кімнаті з 8 чоловік. От я закінчив будівельний технікум Черновця. Раніше по законах телешоу він грав роль красунчика Циндрю, а тепер великий начальник. Я от спустя тільки 3 роки, там я зібрав команду, з якою я працюю, у мене дуже багато концертів. Щоправда, вночі буває, важкі думки окривають зіркове серце. Зараз серце моє музики. Дівчатки, да, подавайте заявки, да, обов'язково. Інша справа – колишній товариш Вова Дантес. У коханні зірвав джекпот Надю Дорофєєву. Ви не ослышались. Іменно я муж Наді, а не он. Був Дантес, який вбив Пушкіна, а нашого Дантеса, схоже, губить побут і безробіття. Мене звуть Володимир Дантес, мені 30 років і я безробітний. Патлати, щетина, під оком фінгал, а навколо терикони із лахів. Запомнили. Вот это лицо
мужа Наді Дорофеєвої. І сьогодні слова колишнього друга звучать, наче сарказм в його бік. Я считаю, что он молодец в том плане, что свой талант не пропил, а развивает и в разговорном жанре. Невже це той принц, про якого мріяла зваблива Надя Дорофеєва? Ну, мало того, що вона знає, що я її люблю і люблю її деньги. Поки вона заколочує гроші на всіх сценах країни, Вова, не соромлячись, тролить сам себе і фантазує про зраду. До Наді я знімав проституток і всіх в місті знаю. Чи то від нудьги жартує, в будь-якому разі, в кожному жарті завжди є доля правди і трохи болі. А всього 3 роки тому їхнє лавандове весілля розчулило до сліз навіть такого конкретного чоловіка, як Потап. Серед гостей увесь цвіт вітчизняного шоу-бізу. Але одного гостя таки не вистачає – найближчого друга нареченого – Вадима Олейника. Не запросили. Їхня дружба знесла всі випробовування. І славою, і грошима. Так, що, сьогодні йдемо гуляти, да? Скільки візьмемо? Так, або отак? От? Навіть у курені був з милим рай. Квартира, конечно, была, да, ужасная. Вы пришли, посмотрели, такие, что это за, вообще за квартира? Та не витримала міцна чоловіча дружба розлуки з нею, продюсером і нянькою за сумісництвом Наталкою Могилевською. Когда есть коллектив, 2-3 человека, нужен человек еще один, который будет собирать. Так, мамочка Наташа, либо, не знаю, неважно, кто-то. Як тільки контракт із мамочкою припинився, Дантес, за словами Вадима, спокушається на витребеньки. Хрустящий рожок з соусом аматричана. Це макарошка в желудку. І вирушає до чорта на виступці як ведучий кулінарного тревел-шоу. Він ще, будучи на фабриці, говорив, що я хотів теж бути ведучим. Олейник же, довго не думаючи, записує сольну пісню. Все! Просто для того, щоб стати супер класним колективом, як, допустим, «Время і стекло», треба працювати 24 часа в сутки, шукати пісні, записуватися. Ось цього сольного кроку Вова не може пробачити Вадиму досі. Включаю телефон, кучу смс-ок. Ти, ну, не зовсім чесно поступився. Ну, якби все, СМІ теж вирішили все за мене. Я не просто випустив сольну пісню, а я вирішив уйти з дуету. І як Вадим не бігав за Дантесом? Ми після цього зустрічалися, розмовляли, я намагався об'яснити, чому так іменно відбувалося. І навіть через 3 роки безробітній співак відмовляється від спільного інтерв'ю з колишнім другом. Настя Приходько теж могла би стати блогером, як Дантес, коли лишилася без шоу і роботи. Я отак сиджу і думаю, що його робити. Але дружини Дорофеєвої у неї нема, доводиться крутитися. Вони були аферисти. Першого концертного директора знаходить по оголошенню. Порозвішував афіші. Сказав, я тобі зроблю концертний тур по Україні. Я зібрав гроші. Та, мабуть, перший директор, як і перша чарка, може стати руба. Я приїжджаю до Одеси і бачу, висить моя афіша, що я виступаю в Одесі. Я сижу, а що його робити? Я там не виступаю. Я на дзвінок, а вже там мені ніхто не відповідає. Касу зібрали і зникли. Як тільки Настя заспівала в Україні, перший канал Росії згадав про свою погаслу зірку. Ну ти ж Господом Богом поцілована в тємічка, ти повинна співати. Запрошення посипалися як горох. Але в 13-му році я показала отак і поїхала. Бо, я кажу, в мене в державі відбуваються зараз страшні речі. Відповідь не забарилася від стриманого Кобзона. Це нижче моєї гідності говорити про вуличну дівку, яка матюкається як повія. Та вона вже не дівчинка з району, а пані зі стрижнем, ще й заслужена артистка. Такі пальця в рота не кладіть, ще зуби цілі. У ніс різко вдарив запах нафталіну. Нещодавно я виступила з ініціативою знести усі пам'ятники радянської епохи у містах Донбасу. Пропоную почати з вашого, в Донецьку. Навіть в смерті Кобзона мене звинуватила Російська Федерація, що після скандалу з ним його здоров'я підкосили, я в тому винна. Утім, вдома її творчість не формат. Бракує попсових мотивів. Але
би хотілося більше людей, які б мене підтримували в плані шоу-бізнесу, колег, які би допомагали мені в цьому, але їх практично немає. Новорічний корпоратив заслуженої коштує, як старенький ланцер, близько 8 000 умовних. У порівнянні з кумиром усіх вовчиць прайс смішний. Погомонюють, той бере по 25. Утім, на подорож до Ніагарського водоспаду якось та назбирала. На Лексус теж вистачає. А може це подарунок саме того, хто в душі так б'ється? Саме той, хто в душі так б'ється, жити не дає. Крає моє серце, але воно більше не може. Саме той, про кого з надривом співає Настя, стоїть за спинами наших операторів. Так, так, це мій чоловік, і ми завжди поруч. Далі, хто виявиться судженим Анастасії Приходько? Теж учасник шоу чи звичайний бізнесмен? Чому вони ледь не розійшлися та як змогли помиритися? А також найбажаніший холостяк на 1+1. Чому екс-фіналіст реаліті-шоу розійшовся із своїм телекоханням? А також як обманюють головні герої шоу серця та глядачів, пропонуючи руку і серце одним, а каблучку іншим? І як дівчата після участі в шоу вистрибують заміж за мільйонерів? І небесвященика, що хотів зробити і не зробив тенор Олександр на сцені «Голосу», що досі шкодує? За мить! Борода, джинси, кепка на вигляд трохи за 30 вимушені скласти фоторобот, бо від камер чоловік Приходько сахається, як від автомата. Ми хотіли розлучитися, так. Ми не жили поруч 2 місяці. Жінка відчуває себе щасливою тільки, коли вона сама. З**ня. Я тепер щаслива і вільна. Потрібно відмітити. І для мене був дуже такий біль, коли хотілося все, навіть переїхати до іншої держави. Милі посваряться, краще помиряться. А зіркові милі ще й на шпальти таблоїдів потраплять. Треба просто вміти говорити. Ми з ним поговорили. І вирішили, що більш такого ми не будемо робити ніколи. Що казати про епатажну Настю, якщо навіть у родині священника бувають кризи? Я не лише священник. Я чоловік своєї дружини. Коли молодий хлопчина чи старша людина стає священником, це не додає йому ні толерантності, ні розуму, ні терпимості, ні смирення, нічого. Досі болить батюсті, що на сцені «Голосу» не заспівав для своєї матушки куплети з творчості Пономарьова. Я дуже люблю лірику Пономарьова, надзвичайно. Хоч одну з них я хотів заспівати для своєї дружини. Їхні душі спалахнули під палючим сонцем Євпаторії. Перший же вечір, коли ми з нею почали, грубо кажучи, ходити за ручку. Олександру 16, карі очі, чорні брови, лабає на гітарі рок. Дівчата на таких летять, як бджоли на мед. Та у серці чорнявого музики лише вона. Світлана з першої хвилини вона моя. Все. Їй всього 14, як кажуть, відмінниця, спортсменка, комсомолка. Вона пхала свого носа всюди. У той же вечір розбишака з гітарою обіцяє дівчині весілля. І я сказав їй, що я на тобі одружусь через 5 років. Занавіс називається. Виходь за мене заміж, все. Одружився через 5 років, але на 2 дні раніше. Свята у святому невіданні, а її коханий Соловей прагне не до сцени, а до церковного вівтаря. Трима це в таємниці. Я дізналась про це після одруження. Я дружину не обманула майбутнього. Просто коли я вже закінчував університет, батьки мої дозріли до того, щоб сприйняти свого сина як священника. Але одного дня він збирається на дах свого будинку. Я будував будинок і, наскільки це можна було, будував його своїми руками, власноруч. Одне необережне па і 4 метри до бетону розділили життя на до та після. І впав на бетон. Дуже сильно забився, в мене було 16 переломів, 2 переломи хребта, там 3 переломи голови. Тут метал накручений, тут метал. Я такий весь був, такий робот-вертер. Скалічене тіло стало його в'язницею на тривалі місяці. Тут я був таким собі овочем, який... Тому що були різні думки стосовно майбутнього, там буду ходити, не буду, там буду нормально сприймати, не буду, буду говорити. На руках тендітної білявки 3 дітей та паралізований чоловік, а вона вдає, ніби це лише гра. Не впадати в плачі зайві, знаєте, в такі жіночі сльози, а живенько, з гумором,
спокійним таким, чого лежиш, розлігся, пора вже рухатися і так далі. Живенько з гумором вона витягне його із депресії, а потім і на сцену. І вже за пару років уся країна почує солов'їний тенор отця Олександра. Так що тоді ми пережили такі особливе цементування нашої родини. Вона тоді себе дуже гарно проявила. Як це бути батьком, він і гадки не має. Сергій Мельник, за версією телешоу, найбажаніший холостяк України. Приємно смотреть і приємно слухати. Очі у колір моря. Прикид за останнім криком моди, і не одеської, а італійської. Я думав, що після проєкту я уйду в Тібет, я буду мовчати місяць. Він більше нагадує модель із Мілана, ніж безробітного українського футболіста. Та перед камерою мачо ніяковіє, наче вперше. А так? Ми можемо без старту просто продовжувати розмовляти так же і болтати. Вона же навпаки, з об'єктивом на «ти». Рішучою ходою пройде у кімнату з софітами. Це однозначно саме піар. Холостячка Ірина Скорікова чекала цієї миті кілька років. Я вирішила спробувати, думаю, чому ні. Не змовляючись, вони почнуть із найболючішого. Чому розійшлися після шоу? Всі наші поїздки друг другу почали супроводжатися великими складностями. Вона не могла виїхати з Матвієм в Мінськ, тому що я грав в то час в Мінську. Ми старались підтримувати спілкування на відстані. Просто сошли на таке дружеське спілкування. Но, понятно, со временем это все чуть угасло. Вона екс Андрія Іскорнєва. Він колишній Маріни Кіщук. Але цей діалог можна брати для героїв усіх сезонів романтичного проєкту. Згадайте ще одного холостяка Максима Чмирковського. У проєкті ущасливлює Сашу Шульгіну. Але на коліно падає перед австралійкою Петою Джейн Мургетройд, яка взагалі-то б'ється не за серце чорноокого, а за перше місце в американській версії «Танці з зірками». А після шоу народжує Чмирковського молодшого. Плавець Дмитро Черкасов в об'єктиві камер вдягає каблучку на Лідію Немченко. Як раптом в інстаграм потрапляє компромат від Дів'єєва Церковного. У реальному житті Дмитро одружився на іншій, ось цій загадковій білявці. Бізнесмен Костянтин Євтушенко віддає перемогу Ані Селюковій. Та тільки чує камера «Стоп», веде під вінець олімпійську чемпіонку Наталію Добринську. Зараз вони виховують доньку. Може, варто битися не за чоловіче серце, а за золоту медаль? Я согласен з тим, що мужчина должен добиваться дівчини. Ну, унизительно. Ну, це формат шоу. Щоправда, кинута Костою Селюкова у дівках не засиділася. На заздрість всім холостякам і холостячкам вийшла заміж за молодого мільйонера. Як же не угораздило? І зачем? Подорожує по світу і чаклує над власним брендом одягу. Дуже стильно смотрится. Із заморськими холостяками в наших холостячок теж не пішло. Член, страшно сказати, царської родини Френсіс Меттью обирає запоріжанку Олену Ряснову. Війна була саме настояща. Бенкетує ніч і день на київських пагорбах і назад за бугор. Любку свою лишає, де взяв. Я прилежаю працювати в Національній академії наук України, Інституті технічної теплофізики. Лена вже і мамою стала, а Френсіс все блукає по світу одинаком. Порожнє серце і гарячого холостяка із Грузії не щастить гарячому Іраклію у коханні. Може, у танцях зростеться. Іраклі, ваші поклонниці в інстаграм тепер стали моїми хейтерами. Уйміть ваших жінок. Але найбільш заплутана історія після шоу вийшла з московським пластичним хірургом Іскорнєвим, колишнім коханим Іри Скорікової. Вона йшла на проект не за любов'ю, а за роботою. Я на тот момент была 3 года в декрете, и мне нужно было каким-то чудо-образом выходить на работу. Мне было интересно опять погрузиться во всю эту историю и, возможно, потом каким-то образом возобновить свою трудовую деятельность, скажем так. Але у синтетичних умовах телешоу любов зла, закохаєшся і в козла. Создают тепличные условия для развития этих чувств.
равнодушной там точно никто не мог остаться в отношении главного героя. У девушек нет там телефона, книг, інтернета і всього. Я не, звісно, сконцентрирован на тебе. І не помітила Іра, як стає героїною мильної опери. Я сиділа і думала, боже, взросла тітка з ребенком, взагалі, що я тут забула? Каблучку із корнів дарує цнотливій Ані Козир. Вона, до речі, і зараз сама відпустила волосся і шукає втіху у співі. Але вагітніє від із Корнєва розпута Яна Станішевська. Нині одружена на своєму однокурснику. А потім, як грім серед неба, ключ від квартири і в комплекті себе Андрій віддає мамі 4-річного хлопця Ірині. Челюсть отвалилась у всіх абсолютно, тому що об этой рокировці не знав ніхто, крім мене, Андрія і Ксюші Бугрімова. Здається, для дівчини з Борщагівки щастя так близько. Ми строили отношения, мы друг к другу ездили в гости. Естественно, любая женщина начинает на себя примерять свадебное платье. А з весільною сукною Іра примеряє і директорське крісло. Пластичний хірург відкриває в Києві ще одну клініку. Я йому стала допомагати, моє присутствие здесь нужно было. Згадує Іра з подихом, як вперше їхні губи злилися у поцілунку. Там стоять звуковики в наушниках з тими чемоданами. Тут стоїть режисер, виглядає, що відбувається. Тут стоїть редактор, а із-за штори торчить оператор, який намагається там стать незаметным. Ну, это дядька 2-метровый, 100-килограммовый. И он не может там спрятаться. И тут партизан лежит под столом. Але поза камерами стосунки цих двох згасають швидше за сірник. Ну, в какой-то момент просто сошли на такое дружеское общение. І потім це дружеське спілкування просто сошло на мене. Зараз Андрій із Корнів з москвичкою Іреною Колосковою, колишньою, яка стала теперішньою. От такий кругообіг дружин в природі. Ну, це була у його дуже велика історія любви, кстати, ще до проєкту. Іра шукала розраду в обіймах німецького друга. Ну, я вам скажу, що все-таки різниця менталітетів. Я за отечественного производителя. Ось такий наш виробник і привіз її на зйомки для українських сенсацій. Щастя любить тишину. Після одного невдалого роману на очах мільйонів новоспеченим коханням тепер холостячка ділитися не квапиться. Після участі в проєкті щастя любить тишину. Зате Сергій Мельник своє щастя ледь не щодня транслює в інстаграмі. Тут і холостячки з інших сезонів, і відомі співачки, і гламурні дівчата в асортименті. Але, схоже, він міцно застряг в образі вовка Одинака, що шукає ту саму вовчицю. Я, мабуть, кар'єріст, або так звик бути. Один или сам себе все відбиватися одному. Його кар'єра – забивати м'ячі нехай і за клуби другого ешелону. Та сьогодні він лише один з болівальників. Травма коліна зробила його безробітним. Поставили нові болти, поставили нову зв'язку і заново вчився ходити. Не про такий фінал він мріяв, коли погодився грати у любов на всю країну. І ти, коли спортсмен рекорди ставиш, а потім ти не можеш шнурки себе зав'язати, це дуже складно. Хоч на мить та у рельєфних грудях Сергія жевріла надія знайти на проєкті свою єдину. Я граю, заберу дівчинку з собою. Для себе я ізначально рисував таку картинку. Возможно, да, чому ні. І нарешті під натиском українських сенсацій Сергій Мельник зізнається, чому шоу про кохання ніби сам Кашпіровський зарядив на розбите серце. Це не мій вибір, їх зібрав телеканал. Очі розбігаються, а обирати нема з кого. А проблема в тому, що герой не вибирає 25 учасниць. Якщо б він приблизно на свій вкус зібрав 25, і потім вже з кожним з них знайомився,
возможность построить отношения и найти ту девушку, которая тебе нравится, с которой ты сможешь продолжить общение и отношения, было бы гораздо больше. Вже на першій церемонії Сергій вибраковує 23 із 25. Круг сужався там в единице 1, 2, 3. Ось тут і ключ до розгадки. Шоу – це не про любов, а про скандал. Это же все-таки интересно, какая-то такая закулисная жизнь, о чем они думают, как они завидуют, как они сплетничают, как они ведут какие-то такие подкожные игры. Участницы должны хайпувати, а не подобатися холостяку. Вся вот эта вот бытовуха вокруг, я думаю, составляет львиную часть телевизионного проекта и интереса публики. Але це один бік шоу, який цікавить більше. Усім відомі скандали, інтрижки та розслідування. Буває ж інший бік, позитивний. Під час проєкту якраз ми дізналися, що я вагітна. Він встигав бути зі мною в пологовому, приїздив кожен день в пологовий. Наприклад, у фіналіста «Голосу» народжується четверта дитина акурат до четвертьфіналу. Ну от Софія, їй якраз стільки, скільки татові перемозі. Хто встоє своїх принципів, сьогодні не відчуває необхідності в субсидіях. Життя буяє різними барвами. І про успішне життя багато не говорять. Щастя ж теж любить тишу.